У січні Андрієві виповнилося 18. Посадити дерево та виховати сина – завдання майбутнього. А ось власну оселю хлопчина вже має. Тож до дорослого життя готовий. Дитинство Андрія минуло в невеличкій квартирі на Революційній, де він мешкав з дідусем. Тож новенька світла однокімнатна квартира, а головне своя – велика радість для хлопця. Нині він навчається на кухаря-кондитера. Тож не дивно, яку зону відремонтованої оселі оглянув найперше. Мені більше всього подобалася в новій квартирі кухня, тому що стало просторней. Печка і раковина все нове. Дякую за те, що зробили ремонт. Зараз стало краще. Як було, а як стало? Капітальне оновлення тривало 2 місяці. За цей час кардинальних змін зазнало все – від кімнати до вхідних дверей. Ремонтом не натішаться прийомні батьки Андрія. Хлопець дійшов повноліття в прийомній родині. Там, окрім нього, виховуються ще 5 прийомних дітей та 2 своїх. Здорово, взагалі добре, що є така програма. Ребенок виходить, йому квартиру підготовили повністю для проживання. Хороший ремонт, все добротне. Ми дуже благодарні. Привітав молодого господаря із входинами та вручив ключі від оновленої квартири мер міста Юрій Вілкул. Вручаємо тобі ці ключі, щоб тут жив хорошо, довго і щоб все-таки знайшов другу половину і от початок життя є. Думаю, що це і для вас добре. Дякую, що є така програма у місті. Перші плани стосовно умеблювання нової оселі Андрій вже має. Спочатку завезу мебель, потихоньку буду все покупати, виставляти, а потім вже буду холодильник, обладнання для кухні. Тож скоро тут запахне затишком, домашнім теплом, а ще тортом від майстра, господаря квартири. Але це вже інші клопоти. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день.